Своя справа до 250 тисяч гривень, стартап – до 750 тисяч. Новий рівень у сфері переробки – до 8 мільйонів гривень. А ще сільське господарство. Свій сад – до 400 тисяч, своя теплиця – до 7 мільйонів гривень. Такі гранти можна отримати у рамках програми «Є робота». Це урядова програма, яка працює з малим бізнесом і підтримує його і його розвиток. Сьогодні на території Закарпаття це така важлива програма, тому що Закарпаття – це такий край садівництва. Люди, які мають бажання розпочати свою справу, можуть отримати до 400 тисяч гривень гранту. Це грант, це означає, що і ті кошти не потрібно повертати для розвитку, наприклад, садівництва. Також, якщо це стоїть питання теплиць, де також є у нас такі регіони, там Іршавський, Хуський район, вірніше, де дуже багато цих теплиць. Створення нових робочих місць, прозорий бізнес, сплата податків – основні умови для участі у конкурсі на грантовий проєкт. Це треба обґрунтувати у бізнес-плані. Треба буде представити банківській установі проєкт, але це все має під собою реальне виконання. Уряд гарантує, що ці програми будуть працювати, і сьогодні для Закарпаття це важливо. Треба підтримувати також і місцевий бізнес. Сьогодні в час війни це дуже важливе завдання для військової адміністрації. І ми проводимо різні спільні наради із банківськими установами щодо кредитування. Не чекаючи ініціативи уряду, ми самі розробляли вже свої програми щодо кредитування і підтримки нашого місцевого бізнесу, а також релокованого. Тому ця програма нам тільки в допомогу, і ми будемо проводити відповідні такі круглі столи між Ощадбанком, іншими банківськими установами, які готові фінансувати, та малим та середнім бізнесом на території Закарпаття, для того, щоб десь за нашої участі був об'єктивний підхід і пошук тих бажаючих підприємств, які хочуть розвиватися. Подати заявку на участь можна через портал «Дія» або у відділенні Ощадбанку. Після перевірки учасники допускаються до конкурсу і комісія обере найкращих у своїй сфері. Відповідно буде розглядати, відповідна відомча група буде розглядати ті заявки і визначати їхню рентабельність, їхню можливість реалізації в життя, і будуть приймати рішення саме, кому ці кошти виділяти. На місцеві органи виконавчої влади покладено не так контроль за даною програмою, як і її супровід. Питання фінансування і виділення коштів з даної державної програми, воно буде напряму відбуватися з суб'єктом господарювання, з фінансовою установою, яка буде фінансувати придбання того обладнання, яке потрібно для реалізації своєї або масштабування своєї підприємницької діяльності. Окрема увага приділятиметься контролю за виконанням державних програм у Закарпатті, каже Іван Заведняк. Існує відповідне управління, яке займається контролем виконання державних програм, то воно вже буде збирати інформацію щодо тих підприємств, які отримали цю допомогу, і відповідно контролювати уже освоєння тих коштів, а також запуск обладнання, яке було придбане за державні кошти. Аби не прогавити свій шанс, якомога більше інформації варто виносити на загал про програму «Є робота». Підприємці повинні знати про можливості залучення державних коштів для розвитку своєї справи. Це, в свою чергу, дасть економічний поштовх Закарпаттю, наповнить державний бюджет і підтримує економіку воєнного часу.